Вітаю! Ви на каналі Ньюзрум. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу і підписатись на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події і, звичайно, що реагуємо на всі повітряні загрози. Ну і, звичайно, що на наш TikTok ми там теж дуже сильно стараємось. Також, за можливості і, звичайно, що за бажання, ви можете підтримати роботу каналу гривнею. Ця інформація традиційно є в описі до цього відео. Отже, помер засновник, ведучий та президент клубу веселих та кмітливих Олександр Масляков. Про це нещодавно повідомили майже всі пропутінські російські ЗМІ, але саме дивне, що і більшість українських ЗМІ подало цю інформацію майже як топову. Про смерть Маслякова-старшого, якого багато хто знав як безмінного ведучого різних ліг КВК, першому повідомили на сторінці клубу в Інстаграм. Попередньо пропагандиста не стало через онкологію легенів. З глибоким жалем повідомляємо про те, що 8 вересня 2024 року помер Олександр Васильович Масляков. Він був і залишиться назавжди легендою для всіх учасників руху КВН і мільйонів глядачів. З 1964 року він вів програму КВН, ставши символом гумору і сатири в Росії та за її межами. Світла пам'ять Олександру Васильовичу Маслякову, йдеться в повідомленні. Зазначу, що у квітні 24-го року російські медіа писали про те, що Масляков остаточно відійшов від роботи в КВК через неоперабельну пухлину в легенях, яку у нього знайшли після перенесеного COVID-19 ще 22-го року. Масляков перебуває під наглядом лікарів, проте останнім часом він став частіше скаржитись на самопочуття, писали російські ЗМІ. Втім, Масляков перестав вести ігри вищої ліги КВК ще восени 22-го року. Однак, півтора роки веселі та винахідливі продюсери розраховували, що Васильович все ж одужає і знову буде обличчям клубу. Олександр Масляков-старший народився 8 листопада 1941 року у Єкатеринбурзі у родині військового льотчика. 1960 року він вступив до Московського інституту інженерів залізничного транспорту, плануючи стати інженером-залізничником. Проте вже 1964 року він випадково потрапив на телебачення. Декількома роками раніше кілька колишніх творців передачі «Вечір веселих питань» випустили нову телепередачу «КВК». Коли перший ведучий Альберт Аксельрод залишив програму, його замінив саме Масляков. Цікаво, що пізніше Масляков одноосібно зареєстрував 5 торгових знаків, пов'язаних із КВК, чим, по суті, кинув своїх інститутських друзів Альберта Аксельрода, Михайла Яковлєва та Сергія Муратова, які були співзасновниками КВК та привели його на телебачення. Окрім КВК, Масляков вів також такі програми, як «Ало, ми шукаємо таланти», «Ану ж бо дівчата», «Ану ж бо хлопці», «Пісня року», «Веселі хлопці» та інші. У 1972 році через закриття телевізійного КВК він залишив телебачення. Незабаром був притягнутий до кримінальної відповідальності і нібито засуджений за валютні махінації. З 1986 року Масляков був незмінним ведучим усіх великих турнірів та ліг клубу веселих та кмітливих, у тому числі Вищої української ліги та Кубка президента України. Останній раз на тумбу ведучого Васильович ставав у 2022 році. Він провів третю гру 1/8 фіналу та другу гру чвертьфіналу Вищої ліги. Останній ефір Вищої ліги з Масляковим у якості ведучого записали у вересні, а показали у листопаді 2022 року. Масляков був близьким другом російського тирана Путіна, був членом Народного штабу господаря Кремля, його довіреною особою на виборах 2018 та 2024 років. З серпня 2017 року ім'я головного КВКшника знаходиться в базі сайту «Миротворець», оскільки він неодноразово незаконно відвідував окупований Крим, а пізніше офіційно визнав лігу КВК з так званої ДНР. Водночас у 2006 році з рук президента України Віктора Ющенка Масляков отримав орден за заслуги третього ступеня за вагомий особистий внесок у розвиток культурних зв'язків між Україною та Російською Федерацією, багаторічну плідну творчу діяльність. Ба більше, син Маслякова Олександр Молодший також став прихильником Путіна і за криваві рублі неодноразово розважав так званих ветеранів СВО на окупованій Донеччині.
Олександр Масляков-молодший у 2023 році разом з двома командами КВК приїхав на окуповану Донеччину та виступав перед так званими ветеранами СВО. Серед міст, які вони відвідали з концертами, був зруйнований російською армією Маріуполь. Нагадаю, до речі, офіційний дебют 95-го кварталу, у складі якого грав нинішній президент Володимир Зеленський, відбувся у 1998 році на фестивалі команд КВК в Сочі. Після успішного дебюту на них звернув увагу Масляков, запропонувавши виступати у вищій лізі. На той момент команда була заявлена як команда КВК з Кривого Рогу, але для виступів у вищій лізі було вирішено придумати ім'я для колективу більш упізнаване. Саме тоді вперше з'явилася назва 95-й квартал на честь одного з районів міста Кривий Ріг. Раніше Кабінет міністрів пропонував РНБО запровадити санкції проти ведучого КВК Олександра Маслякова, а також інших російських гумористів та спортсменів, які брали участь у заходах в окупованому Криму. На цьому поки що все. За всіма новинами ми вже традиційно слідкуємо разом із вами. Ну і нагадую про підписку на канал Ньюзрум у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео задля просування україномовного контенту і за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Збройним Силам і слава Україні!